Некомерційний, аполітичний та без обмежень за віком. В обласному центрі стартував фестиваль документального кіно «Docudays.ua». Захід відбувається вже вдруге. Цьогоріч фільми про права людини побачать жителі обласного центру Кам'янця-Подільського, а також Хмельницького району. Плюс в цих фільмах – це те, що там знімаються живі реальні люди, які розповідають про живі реальні проблеми. Цього року фестиваль назвали «4 градуси. Прощавай, людина» та присвятили змінам клімату. На думку деяких вчених, якщо градус ще підвищиться на один, то людство фактично може завершити своє життя на планеті Земля. Екологічною тематикою організатори фестивалю не обмежуються. Один із фільмів програми – «Процес. Російська держава проти Олега Сенцова». Кіно присвячене історії судового процесу над українським режисером, незаконно ув'язаним у Росії. У Хмельницькому фільм покажуть 21 листопада у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. До слова, фестивальні стрічки не можна переглянути у загальному доступі у мережі. Вони демонструватимуться лише у рамках фестивалю. Побачити фільми, які на міжнародній світових конкурсах отримали перші призові місця, може будь-який будь-хто, може і школяр, і може будь-який активний громадянин нашого міста. І в цей фільм подивитись цей фільм можна безкоштовно. Після кожного показу організатори обіцяють обговорення побаченого. З програмою фестивалю можна ознайомитися на офіційному сайті Docudays.ua або громадської організації «Подільська правова ліга». Ольга Нісм'янова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.